Ми продовжуємо програму Prime Analytica. Я Руслан Коцаба, і всі годині зі мною в студії Сергій Лозовський, політичний аналітик та політичний експерт Сергій Биков. Доброго вечора. Найближчим часом поговоримо про таке. Україна готує новий обмін полоненими. Уряд Росії подав у відставку. Кабінет міністрів України обмежив зарплати для топ-чиновників. Україна готується до нового обміну полоненими. Про це в телефонній розмові розповів президент Володимир Зеленському канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Київ зараз готує списки на обмін. В той же час глава держави занепокоєний невиконанням домовленостей із забезпечення реального режиму тиші на Донбасі. Нагадаю, 29 грудня відбувся перший за останні два роки великий обмін полонених між Україною та ОРДЛО. До України тоді повернулися 76 людей. На окуповану територію поїхали 123. О, на сьогодні між двома Сергіями, тобто мали би виконати бажання. Я думаю, що ми всі щиро втішені, що, бачите, понад 200 людей зустріли Новий рік, Різдво в сімейному колі з матерями, з донечками, з дружинами, з внуками і тому подібне. І це є дуже позитивно. Ну що, почнемо все одно обговорювати, чи це черговий буде піар, тобто будемо усувати тема, чи все ж таки це реально дорозміняти повністю всіх на всіх, і таке, що вже сказали нарешті то, що ми хочемо почути всі адекватні люди, що в нас немає полонених. У всіх на всіх все одно вряд ли вийде, оскільки є маса неустановлених, ну, то есть вони как бы числяться там, а если они вообще в природі существують ли вони, може, це вже без вісті. Що неможливо вияснити, що людина сидить не з іншої країни? Або ж не з її території? Обмін іде всіх встановлених на всіх встановлених. Да. Установлених ніхто ж не вірить. А встановити їх? Ну просто ми думали, що коли вже говорили всіх на всіх, а тут виясняється, що ще не всіх на всіх. Він же Ангелі Меркель каже, що ще трошки лишилося. Мало того, вони ж ще пытались тоді сказати, що всіх осуждених на всіх осуждених, і ще більше сужає цей круг. Ну, друзі, це ж поетапне виконання тих мінських домовленостей, які були підписані. Тобто не можеш обміняти одразу всіх на всіх. Почим? Тому що фізично цього неможливо зробити. Політично це невигідно. Ну як, дали два автобуси, дали три автобуси. Поетапно ці обміни будуть відбуватись. І як українська сторона буде доукомплектовувати свою частину полонених, так само і окремі райони Донецької і Луганської області також будуть доукомплектовувати. Пане Сергію, на жаль, що ви вкладаєте в зміст доукомплектовувати? Те що, просто хапати людину з непровіреними, з підозрами чи звинуваченнями? Цілком вірно. Звичайно, я саме це ж злочин державний. Звичайно, це злочин. Це абсолютно неправомірно. Але в нас є фактично конфлікт. Конфлікт на сході України. У нас є лінія розмежування, у нас там постійно відбуваються обстріли. І спеціальна моніторингова місія СММ ОБСЄ спостерігає та констатує, що відбуваються обстріли не тільки з того боку, але й у тому числі з української території, з підконтрольної уряду території. Тобто в нас відбуваються постійні порушення того перемир'я. Я не можу казати відповідально, хто починає ці обстріли, хто на них відповідає. Це говорить ОБСЄ. Вони констатують, що є обстріли. І, звісно, необхідно якось знаходити ті шляхи для вирішення цього конфлікту. Але ці шляхи мають бути, перш за все, політичні і гуманітарні. І ось ці обміни полоненими, вони мають відбуватись. І я гадаю, що за певний проміжок часу ми зможемо говорити про те, що вже всі встановлені на всіх встановлених обмінені. Дякую, пане Сергію. Я відчуваю, що у вас інша трошки точка зору, будь ласка. Ну, розцінювати людей як скот, яких наловили скільки треба, а потім поміняли. Ну, слово цинічне, обмінний фонд. Ну, на мій взгляд, це мерзость. Ну, так, з чоловічої точки зору. По поводу лінії розграничення, что-то мне память изменяет. А кто препятствует тому, чтобы развести войска по всей линии соприкосновения? Я ж навпаки кажу, что необходимо домовитись про разведение войск. С кем? С керівниками цих так званих ДНР та ЛНР. Але ж він до Меркель говорить. Ми можемо домовитись тільки з ним. Так, одну минуточку, давайте як-то по очереді. У мене не такий громкий голос, щоб вас перекрикувати. Ну, будь ласка, по черзі. От, 4 чоловіка, нормандська четверка.
Трое из четырех предлагают развести по всей линии соприкосновения. Один, забыл кто, говорит, нет, мы этого сделать не можем. В силу каких обстоятельств? Не всех отловили? Скажите, будь ласка, хіба лідери трьох інших країн, а не України, вони є безпосередніми учасниками конфлікту на сході України? А чого тоді їм голову морочить? Рішайте самі, внутрі себе не бігайте, нікому не жалуйтесь. Шановні, пригадайте, перший обмін, тоді, коли літаки полетіли в Москву, там не було українських громадян, ну, були громадяни не українців, по основному, так? Перший обмін. Бо я знаю, що мій товариш Едуард Коваленко, він не потрапив перший обмін, тому що він, його викреслили, бо тому що тільки йшли росіян на росіян, так? Другий обмін – українці на українців. А що ж це дійсно третій обмін? Якщо ми говоримо про обмін між Україною та так званими ЛНР, ДНР, тоді це є обмін тільки українців на українців. Там немає громадян Російської Федерації, Грузії, ще якихось інших країн. Американців там немає. Це винятково обмін українських громадян на українських громадян. Але ж це, як політики називають, до укомплектування цього обмінного фонду, воно може тоді продовжитися вічно. Конечно. Фактично так. На жаль. Ну, я ж говорю, мерзость. Нам необхідно звертатись до Будапештського меморандуму. Та конечно, сторона конфлікту, так як ви говорите. Я вам кажу ще раз. Я не про ситуативні якісь речі кажу, а я кажу про глобальне вирішення конфлікту, а не просто про обмін полоненими. І яким образом... Це перший крок. І яким образом меморандум, який є, в принципі, взагалі, хоч в бізнесі, хоч в політиці, це договор, це обмін розуміння про намірення. Звичайно, це договір про намірення. От ми намірювалися, а потім, ну, одна із сторон, або три сторони, вирішила... по этим намерениям дальше не продолжать. Я говорю, так что там с нашим меморандумом? Ну, не вышло. А, ну, тоді и мы не відмовились від ядерного озброєння, тоді мы не виконуємо міжнародні договори, тоді мы не виконуємо інші меморандуми, тоді мы далі не виконуємо там Всесвітню декларацію прав людини. Ми ж також можемо сказати, що це просто декларативні документи, це, ну, просто папірець. Ми зараз договоримося, що ми можемо собі дозволити знищити на території стороннього. Тобто я ж вам зараз і кажу про те, що не треба перетворювати це у кашу. В нас є конкретний Будапештський меморандум, в якому чітко зазначені процедури, в яких відбуваються консультації та конкретні дії, якщо на Україну хтось нападе. От конкретних дій там якраз немає. Там є консультації? Там конкретно прописано в пункті 5, що лідери країн-підписантів Будапештського меморандуму за вимогою України проводять спільні консультації, де фактично вирішують, яким чином припинити агресію проти України. О, клас. Вони спільно проконсультували. Вони не проконсультувались через те, що уряд України жодного разу не звернувся офіційно до лідерів цих країн за процедурою, яка виписана у Будапештському меморандумі. Знаєте, я боюсь, і тільки після того, як це відбудеться, ми зможемо казати про те, що хтось провів консультації або не провів консультації. Я боюсь, що у нас от там... Ви не бійтесь. Ні, дивіться, пан Сергій сказав, що меморандум і угода – це різні дипломатичні поняття. Меморандум – це протокол намірів, він не зобов'язує до виконання. Ну, так же ж. Ну, так вот я еще раз говорю, очень похоже, что те, которые представляют Украину, там, в международных, в том числе в ОБСЕ, это делегация наша, которая там со странным... Парламентский ассамблея Рады Европы. Да, странным образом. Вот я боюсь, все-таки боюсь, что там вот такая риторика присутствует. Мы говорим, а вы все остальные нас не интересуют. Но если что-то случится, мы к вам прибежим. Тоді дуже прикро, і який тоді в нас варіант виходу з цього, це по суті цей нот? Мозги включити. Це складніше. Це складніше, ніж сотий чи тисячний раз. Ми розуміємо, що включити мозги – це теж свого роду тільки фраза. Бо тому що кожен політик, він може включити режим дурачка, як то кажуть, врубати режим окуня, але це тільки заради якихось політичних інтересів. Тобто вони ж політики, якщо вони дійшли до того, що вони вже обранці народу, то вони, напевно, не дураки. Ну, знаете, вот как раз только вчера об этом говорили, и вот это расхожее такое как бы мнение, что пришел комплект неумех, я говорю, они как раз умехи, они очень
Они хорошие, профессиональные умехи. Другое дело, что они делают не то, что нужно нам. А они делают очень умело. За 30 лет никому в голову не пришло, что можно за 4 месяца вот так расшматывать на куски страну, продать и все нарушить. Я когда-то в самом начале их правления, когда они там начали повсеместно нарушать регламент, я как бы в шутку сказал, что ну, чтобы не нарушать регламент, его надо отменить. Пожалуйста. Пожалуйста, они меняют регламент. Дякую, пане Сергію, ваша точка зору. Я вважаю, що ця влада, в принципі, за останній час, вона перейшла ті червоні лінії, які не переходила жодна влада. В нас не тільки там намагаються розпродати українську землю, намагаються повністю поставити хрест на українській промисловості, добити її фактично. Виставляють на приватизацію такі стратегічні підприємства, як Індар. Тобто в нас забирають через закордонне управління, через зовнішнє управління. Тобто, цілком вірно пан Сергій сказав з приводу того, що вони працюють не на нас. Вони працюють на тих хлопців за океаном або за кордоном. І працюють досить ефективно. Вони роблять все для того, щоб Україна як держава не відбулася. З одного боку, добре, що ви об'єдналися з спільної точки зору, але з іншого боку, не добре, що цей прогноз, який ви двоє сказали стосовно перспектив України, він стосується кожного нас, зокрема. І нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. А ми йдемо далі. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що Україна рухається у правильному напрямку у питанні виконання Мінських угод. Про це сказав заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Олександр Грушко. Втім, він одразу додав, що наразі цього недостатньо. За його словами, від виконання Мінських угод залежать стратегічні відносини Росії та Європейського Союзу. Ну а черговий раунд переговорів тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі відбудеться завтра. Буквально завтра в Мінську. Це буде перше засідання у 2020 році. От якраз до цієї теми, воно, по суті, продовжує те, що ви говорили. Це буде черговий піар, чи ви сподіваєтесь, що щось домовляться? Ну, у мене є таке підозрення, що мартовська зустріча може не состоятися. Скільки часу пройшло? То, що вони планували по нормандському формату, так? Скільки пройшло? Місяць? Вони казали, через 2 місяці зустрінемось. Через 4, получается. А, через 4, так. Месяц уже прошел. 25%. Ну, это украинский Рамадан, знаете, это від Романа до Йордана запой цей місячний. Тут таке діло. А зараз же доїли олів'є. Ну, перед этим у нас Рамадан длился 5 лет. И тоже ничего не решали. Шесть. Вот. Поэтому второй раз прокатиться на той же самой гнилой козе, подписать итоговый документ, согласовать его, что мы там его уже подпишем, дать текст этого документа, а потом все это послать, уже второй раз не получится. Дякую за вашу відвертість, хоч цей скептицизм і песимізм, він, звичайно, трохи прикро нашим глядачам слухати, але в нас є телефонний дзвіночок і, можливо, буде якесь питання або репліка. Доброго вечора в ефірі. Скажіть, будь ласка, от це протест в Ірані, це власть, за что боролась, а то напоролась. Я имею в виду иранская власть. Тоже ждет и Россию, правильно? Что в Иране протесты сейчас происходят, тоже и будет и в России. За что боролись, а то напоролись. Дякую. Ну, я трошки не до цієї теми, але відповісти, будь ласка. По-перше, я точно не є фахівцем з Близького Сходу. Більше того, я не є експертом-міжнародником, я займаюся питаннями внутрішньої політики, але давайте ми все ж таки більше не будемо молитися та сподіватися на те, що там Росія розвалиться. Ми дочекаємось, коли Казань відійде, там, Кавказ відійде, і взагалі Росія більше не буде існувати. Ну, можливо, це колись і буде, але жирова подушка та подушка стабільності в Російської Федерації, на жаль, трошки побільша, ніж в Україні. І ми можемо цього просто з вами не дочекатись фізично. Ну і історія, навіть в тому числі новітня, доказує, що якщо тільки в Росії бардак, то в Україні ще більший бардак. І для цього гинуть багато дуже людей. Я, чесно говоря, мене більше цікавить, на що ми напоролися. На що хто там напарується, ну, мабуть, це їх проблеми. У нас своїх вистачає. Ні, ну дивіться, якщо ми трансфолюємо цей телефонний дзвіночок глядача, не стосовно Ірану, а, наприклад, ну, скажімо так, чисто гіпотетично, якийсь там гіпотетичний Філарет
очолює країну і там зобов'язують якісь там патрулі Революції Гідності, або, скажімо так, починають казати, обов'язково треба православні борди відновлювати, обов'язково ті всі публічні покарання. І потім інше покоління молодше каже, ні, нам не треба. Ви пропускаєте такий варіант? Ну, от смотрите, в 90-му году, так? 91-му, да? Ну, от недавно говорили, і мой собеседник говорит, ставку надо делать на молодых. Я говорю, ты знаешь, в 91-м году те, которые были молодыми, там 20-25 лет, они сегодня уже достаточно половозрелые, и ничего не поменялось в сторону улучшения. Деколи навіть угасає полова зрелость через... Украина за годы незалежности, декапитализация Украины не знает равных в мировой истории. Не деіндустріалізація, я хочу. Декапіталізація. А, типу, як бренд України? Совокупний, ні, совокупний продукт України, все, от все вместе. От, знаєте, як склади в Штатах продаються. От гараж, там щось продається за 5 тисяч доларів, ти можеш купити там Мазерати буде стояти нове, а можеш купити там спички горілі. Так от, декапіталізація України равних не знает в мировой истории. Ни столетняя война, ни моровые там какие-то черные оспы. Не было такого. То есть прошла, как в фантастических романах, аннигиляция. Я когда-то приводил, даже, по-моему, у вас пример с харьковским этим танковым заводом Малышева. Вот он стоил в свое время значительно дороже, чем Криворожсталь, поскольку это высокотехнологичное производство. Сегодня все стоит на месте. Цеха, силовые, подводки все. Если Криворожсталь продали за 5 миллиардов, то сколько же стоил завод Малышева? Сегодня, если кто-то даст за него 5 миллионов или 50 миллионов, его надо будет спину целовать. А вся разница только в одном. То было живое, то не живое, как в «Крестном отце». Жеребец у продюсера стоил 600 тысяч, а когда ему перерезали горло, он ничего не стоил, ну столько, сколько мяса. А он-то весь остался на месте. Ну, зрозуміло ваш скептицизм, але от, пане Сергію, ви інше покоління, і врешті-решт, як ви ставитеся навіть до цього такого цікавого терміну, я теж багато в чому погоджуюсь з вашим візаві, декапіталізація України за 30 років. Найбільша декапіталізація України відбулася за останні 6 років, на жаль, після Революції Гідності, після того, як в Україні почалась війна, після того, як певна категорія людей, які, як висловився п'ятий президент України, у своєму житті будки не построїли, дорвались до державного управління, вони змогли знищити все, що було в Україні. І, знову ж таки, коли... А той, що будку построїв, ви що, думаєте, він не знищував? Так він також знищував. Тут проблема у тому, що люди, які приходять у політику і в державне адміністрування з бізнесу, вони ворожі агенти у державному управлінні. Є найбільші, найвагоміші два сертифікати. Це MBA, магістр бізнес-адміністрування, та MPA, магістр of Public Administration, публічного адміністрування. Там абсолютно різні філософії, різна структура мислення у людей, різні світогляди у людей, які йдуть отримувати один сертифікат і інший. І люди з бізнес-підходом не можуть бути якісними управлінцями у державі. А через те, що в нас чомусь нам нав'язали, що необхідно приводити там, людей з бізнесу до державного управління, це, зрештою, з нами зіграло злий жарт. А з приводу там, тези, що давайте візьмемо молодих, амбітних і необстріляних і приведемо до державного управління, куди, на які посади? Якщо ми говоримо про головних спеціалістів, так, необхідно. Якщо ми говоримо про директорів департаментів у виконавчій гілці влади, ні. Якщо ми говоримо про міністрів, точно ні. Якщо ми говоримо про народних депутатів, категорично ні, не можна допускати молодь до українського парламенту. Я скажу зараз непопулярну фразу, але політик фаховий, він має пройти всі щаблі. І у 25 років, вибачте, жодний геній навіть не може бути ефективним парламентарем та представляти великі верстви населення. І нехай я це говорю, будучи дуже молодою людиною. Але я противник цього, і тому середній вік
членів парламенту у світі 48-52 роки, середній вік. Це молоді політики. Ось люди до 50 років, понад 40 і до 50, це молоді політики. Президент, зараз подивіться, кандидати на пост президента США. Взагалі піонери, як то кажуть. За 80 років, всі потенційні кандидати. От є, наступає момент, коли на такій дискусії, що мушу я щось сказати. От так сталося, що на початку, коли мені було 20 років, мене просто зачепив пан Сергій Лозовський. Коли мені 20 років, я якраз дуже, ну я був антирадянщик, відповідно, я там був наймолодшим членом Української гарської спілки. Я був сам з Івано-Франківська, вчився у Львові, там ми створювали там студентські братства, організовували якусь там ту голодовку, голодування типу революції на граніті. І я вам скажу, вже зараз, коли мені 53 роки, і коли я приблизно бачу ті люди, які з нами тоді, як ми були якби ціла команда, ми потім відслідковували один другому, зустрічали час від часу в житті, я вам скажу, що коли я побачив, що кожен із нас загалом себе десь реалізував. І, але при тому всьому я не вірю, що людина, нехай навіть яка володіє навиками менеджменту, нехай навіть по західних чи американських лекалах, але якщо вона буде аморальна, вона зможе допомогти Україні. В цій ситуації, я більше того, от я там пригадую, у нас там, наприклад, той самий, на жаль, багато вже покійних, Маркіян Іващишин, він був би непоганим, а може би один з найкращих міністрів культури. Наприклад, той, скажімо, покійний теж він, Ігор Коцюруба, був би, напевно, самим таким сильним, потужним керівником якоїсь там силової структури або міністром оборони. Я цих людей знаю, і вони по життю доказували, що вони, як би це культурі сказати, не зіпсувалися, не скурвилися. Але при тому всьому, коли ви допускаєте такий момент, що буцімто треба там відрізняти паблік менеджмент, ви скажімо... Необхідно відрізняти, дійсно. Ви розумієте, головне, на мою думку, чому я втрутився в вашу дискусію, має бути мораль. Ось. Бо аморальність, вона... А ту тенденцію, яку ви, наприклад, Європа підтверджуєте, бачите, Америка заперечує. Там старшого віку президенти. А в нас дійсно пішла мода, що що у мене, скажімо, взяти 5 зірок, там, чи інші партії, які зараз прийшли на хвилі популізму. Це модно, коли коміки, якісь там хіпі, музиканти стають у руля. Але ми доказуємо... Це безнадюги. Це тільки тимчасовий момент, це не тенденція. Це один поштовх маятника, все, не більше. Це Второго може не бути. Точно не тенденційна історія. І з приводу моральності, що, про що ви сказали, ви цілком праві. Оскільки не може займатися публічним адмініструванням аморальна людина. А, ви знаєте, а ось бізнес-адмініструванням легко. Ми зараз навпаки, бізнесом мають займатися аморальні люди. Ми зараз перейдемо до наступної теми, але я мушу сказати, що я своєю моральністю, що я не брав хабарі, що я чесно працював. Коли мені сказали, ти йди на аспірантуру, захищайся. Я там потім академія державного управління, до речі, чиновник 9-го рангу. Академія державного управління по президенту закінчив стаціонар. Я виграв конкурс, стажувався по лінії Кабміну в Міністерстві екології Канади. Нікому це не треба було. Розумієте? Тобто підхід такий, що навіть якщо, знаєте, кидаєш свіжий грок такий з попиришками, красивий в діжку з квашеними, такими розвезлими, він за тиждень скиє такий самий. Бо система така, на жаль. А система політики, починаючи від колишнього секретаря ЦК Компартії Кравчука, не змінили систему. Вони тільки її вдосконали для того, щоб бути злодіями. І причому нас знову простих людей обкрадати. Але ми вже не будемо зараз, бо тому що ми зараз підемо знову спогади. Мене не спрашують. Я, власне, зрозумів, що ви зараз скажете. Тому краще ми вже в наступній темі, я вам дам більше можливості висловитися. А зараз ми йдемо до наступної теми. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв після послання президента Путіна федеральним зборам оголосив про відставку уряду. Про це повідомляють російські ЗМІ. За словами Медведєва, зміни до Конституції, раніше анонсовані президентом Росії, внесуть суттєві зміни в баланс влади. Цитую. У цьому контексті очевидно, що ми, як уряд Російської Федерації, повинні надати президенту можливість ухвалювати необхідні рішення, і в цих умовах я вважаю правильним, щоб уряд подав у відставку. Кінець цитати. Вже відомо, що Дмитро Медведєв займе іншу посаду заступника голови Ради національної безпеки. Її Путін запровадить спеціально для колишнього прем'єра. Дмитро Медведєв очолював уряд Російської Федерації з 2012 року. От якраз ми про дві різні моделі. Там 20 років одна і та сама людина, Путін, яка для третини, а може навіть і більше, як третини росіян, вважається як намісником Бога на землі. Вони при ньому народилися, виросли, вивчилися і пішли працювати на роботу. Яким чином
російська модель може бути адаптована до української, коли ми побачимо, що у нас кожний президент це гірший попереднього, і ми дійшли до того, що у нас скоро будуть серйозні проблеми, що ми самі будемо просити біженців з Ірану, з Іраку, з Афганістану, з Сирії, щоб вони, бодай, по наших селах опустілих, знелюднених поселялися, бо тому що треба комусь хоча б буде мінімально буріни прибирати. Ну, села пустеют, к сожалению, не только у нас и не только в России. Это демографическая яма, характерная для Европы. Тут понятно все. По поводу сроков правления Путина. Обратите внимание на Назарбаева, обратите внимание на Лукашенко. По моему такому наблюдению, постсоветская модель, она не может быть встроена в современную капиталистическую без какой-то стадии, ну, определенной диктатуры. Вот это много... Стоп. Шведская модель, она что, капиталистическая, социалистичная? Норвежская модель? Она не постсоветская, извините. Ага, вы такие выделяете социализм по-постсоветски. Ну, мы ж... Была же историческая общность людей, советский народ. Вот этот советский народ... Вот его менталитет. Как бы мы ни пытались от этого... А не же менталитет россиянина, який 20 років під Путіним, і українця, який під 5 президентами, відрізняється менталітет? Так вот об этом же речь идет. Потому что, смотрите, что произошло. Ельцин, да? Приходит Ельцин и говорит, берите сколько угодно суверенитета, берите. Собирается там вот этот вот собачий хор. И они начинают разрывать Россию. Ну, то же самое, что делалось у нас. Только там в определенный момент пришел Путин, в Белоруссии пришел Лукашенко, а Назарбаев просто никуда не уходил. Мне нагадали, казали про собачью свору, я нагадал, что собачье сердце, ну, Михайла Булгакова, так? Михайла Афанасьевича Булгакова, бо я дуже поважаю якраз і цей роман, і фільм такий талановитий Бортка. Мені здається, що якраз він показує, що оце і жлобство внутрішнє в людей, воно чи в українців, чи росіян, чи в білорусів, чи в казахів не відрізняється. Іде питання воля однієї людини, як може змінити цілу країну. Ми можемо це припустити? Я не є фанатом Путіна, але при тому всьому я розумію, я можу спробувати зрозуміти росіян, які є фанатами його. Смотрите, я хвильку, якщо можна, щоб було вашому візаві зараз дам слово, а потім, щоб була дискусія. Будь ласка. Я вам скажу так. Дійсно, українці та росіяни зараз дуже різні. І вони стали різними після того, як почалась війна на Сході України. Ви вважаєте? На жаль, це так. У нас дійсно з'явилась прірва. І якщо казати зараз про братські народи, про братні народи, можемо казати про те, що білоруський народ для нас є більш братнім, аніж російський народ. Ну, на жаль, так вже сталося через ті події, у тому числі і на Сході України. Я би додав, що це ваше. Це, вибачте, я не можу тут висловити чиюсь іншу думку. Я висловлюю свою думку, ну, яка підкріплена моїми... До цієї дискусії додам, що Путін вже виставив свою кандидатуру. Це керівник податкової їхньої служби, здається, да. Не Мішутін. Ну, одним словом, да. Мішустін, перепрошую. Так, да, запропонував тобто іншу кандидатуру. Тобто це була заготовка? Це не було? Це був не експромт? На пост... прем'єра. Але це вторинні речі. Ми кажемо про первинні речі. Ми кажемо про зміни Конституції. Ми говоримо про суттєву конституційну реформу у Російській Федерації. Так український президент взагалі і Верховна Рада плювала на Конституцію. З приводу того вашого першого питання, що може нам необхідний один такий якийсь цар. В нас були царі, в нас кожен президент України намагався себе зробити царем. Але до чого це призводило? До того, що ми щоразу обманювались. Ми приводили месію, приводили, пам'ятаєте, Віктора Андрійовича Ющенка. Великий був месія українського народу. Роздратував українців, втратив рейтинг і зрештою пішов у небуття з менш ніж 5% підтримки особистої. Зараз Володимир Зеленський абсолютно тотожно діє, як і робив Віктор Андрійович Ющенко. Між цими двома політиками можна поставити, між цими двома президентами можна поставити сьогодні знак рівності. Але Україні необхідна європейська парламентська модель управління державою. Тоді, коли в нас влада не сконцентрована, в одних руках, бо надто велика перспектива просто бути обманутими. І якщо ми подивимось на рейтинг 30 найбільш розвинутих економічно країн, ми побачимо, що серед них 26 – це парламентські республіки, а не президентські республіки. Але
Україна має бути соціальна. А я на минулій дискусії з пана Сергія пам'ятаю його слова, коли він казав, що в час таких великих змін найкраще все ж таки, щоб це були зміни одноособові, а не узгоджувати щось з парламентом, який ми бачимо по тих всіх, які замовляють проституток, без тобою, перепрошую, повій. Вони трошки той парламент щось теж. Ну, давайте так. От якщо б ми ж вже можемо якийсь робити вивод із того, що 30 років відбувалося. Если бы мы видели, что парламент когда-то работал как слаженная машина, которая что-то вела вперед, мы бы говорили о том, что да, действительно, ребят, какие нафиг президенты, давайте парламент. Но я просто, ну, так случилось, недавно там пересматривал то, что писалось там в 2009 году, в этом то, что я писал. И вот фраза, я ее могу подписаться под ней сейчас. Парламент перестал работать как единый механизм, выполняющий одну работу. Это куча механизмов, которые работают каждый под себя. Сегодня один механизм получился самый большой. Он работает так, что остальных практически нет. Но это монобольшинство. Но теперь нам надо только понять одно. Мы уже поняли, что власть можно поменять без сожженных шин, без вот этого вот всего. Можно прийти на участок и поменять. Единственное, что теперь в эволюции сознания надо понять, что мы имеем право ее менять так часто, как это нужно нам. И то, что там легисты записали в законе и говорят, как же, нет же такого закона. Закон – это мы. Закон – это мы. Ой, пане Сергію, я зараз, в мене так щемить серце, коли пригадаю, бодай, оті останні три закони, які зараз мали би розглядати на порядку денному, це про рабовласництво, ну, типу, новий трудовий кодекс, закон, наприклад, про цензуру, який мені Володимир Бородянський, ну і закон про те, що земля може бути товаром. Ви розумієте, що це вже після того, як приймуть ці закони, країна буде зовсім геть інакша, і ми не будемо говорити, чи там парламентський треба, чи президентський, а народ може взяти це за вило. Ну, я постукаю по дерев'яну. Я тому і сказав Сергію, коли він сказав, що це от качання маятника, я кажу, второго качання може не оказатися. Може не оказатися. І, кстати, когда... Я извиняюсь. Нет предохранителя. Есть предохранитель. Скажите, какой? Парламентская республика. Послушайте, это предохранитель. Ну перестаньте вы жить в какой-то книжной среде. Мы живем в Украине. Я точно не из тех, кто живет в книжной среде. Мы живем в Украине. Здесь положили на все законы, на все правила приличий, на любые. Трансляция заседания Верховной Рады должна идти уже со значком 18+, как содержащая сцены насилия и жестокости. Сидит несчастная эта оппозиция, или как она там себя называет. И говорит, ну что, правки есть? Есть. Какие? А, ну да. Комитет не поддержал. Все, 120, пошли дальше. А зачем тогда их вообще выслушать? Это процедура. Процедуру необходимо выполнять. Если... Кто сказал? Закон это сказал. Так ми по цій процедурі живемо все время хуже, хуже, хуже і хуже. До речі, дійсно, все по закону ході. При тому, можу нагадати історично, так сказав, Ісуса теж по закону розп'яли. Совершенно верно. Якщо виконувати закони, то ми можемо дійти до цього маразму, якому є. Але в нас є телефонний дзвіночок, можливо, він нас примирить. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви, і суть питання? Здравствуйте, це Володимир Харків. Будь ласка, пане Володимире, ваше питання. Земляк. Я хотел спросить, может, я неправильно понимаю все. В советское время кухарка управляла страной. Сейчас точно так же. Артисты железными дорогами управляют и все остальное. Кухарка была после ВПШ. Когда-то может наступить что-то такое хорошее в нашей стране? Дякую. Ну, це так званий дзвінок відчаю з невіри. Але в будь-якому разі я хотів би, бо тому що це було таке дійсно модне, що кухарка управляла ЦК. І дійсно вони жили ЦК за невеликі зарплати, але при тому вони жили, от вони жили при комунізмі. Бо тому що мені 53 роки, я це прекрасно пам'ятаю. Але при тому всьому, повірте, якби держава теперішня робила такий кадровий відбір, який робили комуністи, мы бы сейчас жили в кращих условиях. Абсолютно верно. И очень часто коверкают цитату Ленина относительно того, что кухарка может управлять страной. Нет. На самом деле он говорил о том, что государство может научить кухарку управлять страной. А это как бы совсем другой смысл. И поэтому действительно создавали разные институты вроде высшей партийной школы, поэтому создавали партийные организации разных уровней для того, чтобы будущий там,
депутат прошел разные уровни. Тут, тем более в вопросе управления проходили разные уровни. Ви говорите за виконавчу структуру, а я говорю про законодавчу. Депутат, дійсно, переважно, от мене, скажімо, я працював до армії, я не поступив, і вищий навчальний заклад, і я працював рік на мебельній фабриці в зборочному цеху. І там був такий, прізвище я пам'ятаю, Турнус. Він був депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. Там така була табличка біля його станка. Не депутатом, делегатом. Делегатом, так. Да. Він, ми всі знали, що він їде там два рази, здається, чотири рази на рік. Два рази. Він там звідти якісь їм ондаторові шапки були, він привозив, бо там за смішні гроші продавали якісь делікатеси. Але при тому всьому, я все більше і більше згадую, бо він був порядна людина. І він був трудяга. Він особливо цим не випинався, хоч ті всі, як ви кажете, от ті вже клерки, ті, що ВПШ закінчили вищу партійну школу, це були ще ті циніки. Але при тому всьому, питання, до речі, до вас обох. Воно так спонтанно виникло. А як ви ставите до того, щоб, власне, був не депутатом, а делегатом? Тобто на безоплатній основі, щоб так, як в багатьох країнах світу, депутатом ставав для того, щоб самореалізуватися вже після того, як став такимось там у бізнесі і тому подібне, а просто для марнославства? Ну, розумієте, в чому діло. От це совпадає, це свого роду присяжні і повірені. Чому називають присяжні? Вони присягу приймали, що будуть Ну, двухпалатный парламент бы це, видимо, відрегулював бы це питання. Ну, прежде всего, вот вы когда говорили, что у нас вот система такая. Вот у нас системы-то нет. У нас есть структура, а системы нет. Мы не выстроили систему. Когда была советская Украина, была система. То есть это как минимум три центра управления. У нас осталось только два. А структура по определению методологическому не может себя вести иначе. Структура не может ничего создавать, воссоздавать, строить. Она только отнимает и перераспределяет. Обратите внимание на бюджет. Где вы там видели, чтобы построить хотя бы ту же собачью будку? У нас же нет статьи дохода от полезной деятельности. Ну, с прицелом, чтобы легче было вкрасти бюджетные гроши. Але мы сейчас снова зайдем... Сейчас одну только фразочку скажу. У Маршака есть перевод хороший. Самуил Маркович, да? Да. Ну, не внука его, нет. У него есть хороший перевод шотландской песни. Там, где супруг с супругой, было холодно, он ей сказал, дверь закрой. Они что-то начали спорить и договорились, кто первый скажет слово, вот тот и пойдет дверь закрывать. И тут пришли грабители, эти сидят молча. Те достали все, что было из закромов, достали табаку у этого, а они сидят и молчат. И когда уже грабители выходили, один сказал, что плохой пирог у хозяйки. Это кричит, пирог у неплохой, он говорит, дверь закрой. Вот мне сейчас напоминаем этих двух глухонемых, которые смотрят, как приходит кто-то, выносят зарплаты какие-то по 200, по 300 тысяч. Еще и насилуют дружину. Наших детей, наших денег. Я бы не против, есть какая-то фирма. Зараз, ну, мы зрозуміли вашу точку зору. Зараз мы так для экономии, мы еще потом все одно до неї повернемося, потому что тема называется «Життя». Мы переходим до наступної теми. Кабінет міністрів обмежив шалені зарплати топ-чиновників. Таке рішення уряд схвалив на своєму засіданні сьогодні. Відтак, новий мінімальний розмір посадового окладу буде приблизно 8,5 тисяч гривень. Це два прожиткових мінімуми. Зарплати тепер не визначатимуть за коефіцієнтами, як це було у 2019 році, і завдяки чому посадовці нараховували собі оці шалені захмарні оклади. Зарплата керівника Офісу Президента чи апарату РНБО тепер становитиме 37 тисяч 800 гривень, а керівники рівня міністерств та центральних органів виконавчої влади отримуватимуть трохи більше 33 тисяч гривень. Поки залишається для урядовців надбавка за ефективність та премії, які нараховуватимуть щомісяця. Хоча цього в Кабінеті міністрів хочуть позбутися. І щоб інформація про зарплати топ-посадовців була відкритою, її щомісяця публікуватимуть на сайті уряду. Зараз середній доход міністрів, як я вже казав, становить від 40 до 80 тисяч гривень на місяць, в залежності від міністра. Є там окремі випадки, повторюсь, там в мене, наприклад, нульові надбавки та премії, в мене на руки вийшло там близько 12 тисяч, якщо я не помиляюсь. Але це середній доход.
Я вважаю, що сума, ну, в нас ще будуть дискусії навколо того, який доход має бути прийнятим. Я зараз не готовий дати оцінку, я абсолютно з вами згодний, що ми маємо позбавитись цього зоопарку, надбавок, премій, там, допомог і так далі, для того, щоб був простий оклад і простий механізм, за якою визначається премія. Все. Це наша радянська спадщина про те, що там є зоопарк цих окладів, для того, щоб всіх заплутати. І я думаю, що ми цього зможемо позбавитись протягом найближчих тижнів або місяців принаймні. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, безкоштовні. І перед тим, як перейти до обговорення оцієї новини, я хотів би повідомити вам, глядачі, і вам присутні тут експерти, шановні експерти, зараз в мережі інтернету появилися плівки, тобто записи між Гончаруком, між заступником Нацбанку Рожковою і Маркаровою. І ці, де вони дуже неприємно, дуже критично з образою про Зеленського говорять. І більше того, зараз на засіданні фракції «Слуга народу», яке було оголошене, куди були запрошені всі члени, ну, відповідно, весь уряд, там міністр і тому подібне, не з'явився жоден представник уряду. Тобто ми бачимо, що йде розкол команди і, по суті, йде саботаж. І, власне, під таким кутом я би хотів обговорити слова пана Дубілета стосовно аморальності чи цинічності оцих прирівняння оцих пожиткових мінімальних прожиткових мінімумів і з того, що треба мати буцімто фінансову подушку. Я з большим уваженням отношусь к Дубилету в том качестве, в котором он поставил лучшую систему банковских операций в Украине. На этом заканчивается. Вот это мое уважение. Це має на увазі і Монобанк, і Приват, так? Да. Когда он сейчас, вот то, что он сказал, вот о чем он это говорил, кто-то может подумать? Доход и зарплата – это вроде как бы не одно и то же. Потом он сказал, что вроде там 12 тысяч, а вроде говорить-то надо о другом. О критериальности, за что назначают эти выплаты, за что их назначают. Но если вы взяли себе водителя, да, вы ему положили зарплату там сколько-то там тысяч в месяц, и за переработку, или за то, что он там, я не знаю, там как-то научился ваш бензин экономить, или за что-то, вы ему процент от той экономии или чего-то, от переработки вы ему платите. То есть вам понятен этот критерий как хозяину, и ему понятен. А не так, что он пришел, он говорит, хозяин, я в этом месяце возьму себе 50, а у него там было 5 тысяч зарплаты. А за что 50? Ну, я там, вот 50. Вот они написали 300. За что? Кто там так перетрудился в министерстве, в Минкульте? Що у нас культура? Ні, ну, взагалі, для мене це абсурдом. Є державне управління культурою, це сам нонсенс, оце поєднання цих трьох слів. Як культурою можна управляти? Пане Сергію... А зараз, я извиняюсь, і останнє. Вот ребята получили за «Нафтогаз», получили премію. За какой, извиняюсь, многоточие? Они получают зарплату, очень необидную зарплату, хорошую зарплату. За эту зарплату они должны работать. Дальше есть юристы, есть юридические компании. Ну, все одно, они как бы помогают своим мамам. Один послал Петренко в Лихтенштейн, а один послал Вашингтон своим мамам. Так может их послать к маме? Дякую. Пане Сергію, мене під тим кутом, власне, що я повідомлю цю інформацію для вас і для глядачів, стосовно саботажу. Чи Зеленський, на вашу думку, контролює більшість, і чи він взагалі контролює ситуацію в державі? Я не вважаю, що є якийсь саботаж в українській владі. Там є різні групи впливу. Але все ж таки рішення основні ухвалює президент і його найближче оточення. То ми сьогодні переходимо у формат такої квазі-президентської республіки, коли, як президент сказав, так воно і буде. Я не вважаю це позитивним рішенням. Ну, я взагалі є прихильником парламентської форми правління. Ну, вона на згідно Конституції і ще де-юре і є парламентсько-президентською. Парламентсько-президентська, тобто змішана, це не парламент, це не парламентська система. Ну, я розумію, є чисто президентський, тобто, є чисто парламент. Я є прихильником саме парламентської форми правління, яка зарекомендувала себе як найбільш ефективним. Тобто, що весільний фотограф, якийсь гіпотетичний Парасюк, який був весільним фотографом, чи якийсь гіпотетичний, який був славив вибори, він міг очолювати державу? Не очолювати державу, а бути парламентарем. Бути парламентарем. А вже партія визначає, хто з
членів її цієї партії, хтось народних депутатів, які пройшли від цієї партії, буде прем'єр-міністром. Ну і зазвичай це лідер партії виступає з цією позицією. Я вмішаюсь. Ну яка різниця, якщо цього ублюдка будуть звати не президент, а прем'єр-міністр? Без образ, пане Сергію. Ні, я говорю об гіпотетично. Якщо він ублюдок, тоді не голосуйте за його партію. Якщо він ублюдок, гоніть його в шею вместе з його партією. Что? Но если люди ведутся на какой-то дешевый бигборд, або продают свой голос за 2000 гривен. А может сейчас проголосовали и ошибочно, как оказалось. Давайте гнать. Я считаю, что у нас, нам придется теперь выждать. У нас, кажется, есть телефонный звоночек. Нет, а ну, чего мы ждать Майдан, должны? Дальше уничтожайте страну. А при чем здесь Майдан? За Майдан, да. Пан Сергій не закликав. При чем здесь Майдан? У нас є телефонный звоночок, доброго вечера. Ну, вы просто говорите, как других механизмов не знаю. Гарячі фінські парні, будь ласка. Чушь. Простите меня за это. Все, не сваріться, не сперечайте. Я вам однажды уже как-то сделал замечание. Я вам еще раз спокойно, спокойно. Прекращайте, пожалуйста, нести чушь в прямом эфире. Еще раз говорю, спасибо, следующее делать не буду. Стакани у нас не пластик. Стакани – це наші, це майно студії. Будь ласка, доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка. Алло. Будь ласка, ви в ефірі, ваше питання. Алло. Я зараз слухала то, що говорили за зарплати, розказували депутатам. Хай вони мою візьмуть пенсію 2000 тобі на зарплату. А їхніх 12, то що вони кажуть, що шамануки, і хай мені дадуть. То, що вони мені додали ще 70 гривень. Я можу лічитися. Я гіпертонік. Я часто лежу в больниці, я можу вилічитися, а в мене виходить по 7-8 тисяч тільки за лікарства. Хай візьму, поживу за ці гроші. Дякую, пані. Ви знаєте, я мушу так коротенько просто свою ремарочку ставити. Ви знаєте, що навіть якщо зроблять депутатам Верховної Ради України платний вхід, тобто, знаєте, такий турнікет, де ти запихаєш, наприклад, там $100, 200 доларів і проходиш далі, вони, знаєте, будуть платити платний вхід, щоб тільки всередину зайти. Бо тому що вони приймають рішення якраз стосовно таких, як ви, я і присутні тут зараз експерти. Гаразд, ну, в будь-якому разі треба дати можливість вам відповісти на нашій дозвонювачці. Будь ласка, пане Сергію, з вас. Ну, смотрите, ми зайняли позицію хазяїна, который разрешил своему слуге делать все, что ему в голову взбредет. И он жалуется своим близким, своей семье, что вот живем-то мы нехорошо, потому что слуги нас объедают. Вот пока мы не поймем то, что слуги нас объедают, а это наши деньги, они себе выплачивают наши деньги, они себе выплачивают наши деньги. Раз дешевый чиновник может быть порядным? Да. Ваша точка зрения? Я считаю, что самое главное – это контроль. Контроль этих всех чиновников. Ну, куча этих шнабу. Их же там, они один с другим борются. Нет, вопрос в неотвратимости наказания. Вопрос не в том, что платить чиновникам баснословные деньги и государственным управленцам платить баснословные деньги. Скажите, кто-то там Милованову даст 200 тысяч гривен в месяц зарплаты в частном секторе? Ну, я хочу посмотреть на этого предпринимателя, который предложит ему такую зарплату. Але ви погодьтеся, що міністр Мілованов, навіть не жаль того, що він собі сам поставив діагноз, що він дебіл, він все одно, він не може отримати таку саму зарплату, як своєму прибиральниці того міністерства. 100%. Вони повинні отримати високу зарплату, але ця висока зарплата не повинна їх відривати від землі. І якщо ми повертаємося все-таки у розмові о народних депутатах, фінансувати народних депутатів повинні їх политические силы, которые их привели в этот парламент, а не бюджет Украины. Дякую, почули вас. И переходим далее. У державі корупції більше не буде. Так сказав прем'єр Олексій Гончарук, представляючи нового очільника НАЗК. Національним агентством з питань запобігання корупції тепер керуватиме такий собі Олександр Новіков. Він обіцяє подолати корупцію і навіть має власну стратегію, як це зробити. Раніше Новіков обіймав посаду прокурора одного з департаментів Генеральної прокуратури. Він брав участь в конкурсі і його кандидатуру одноголосно підтримали всі шестеро членів комісії. Ну, ваша черга відповідати. Ми розуміємо, чому люди взагалі йдуть в Генеральну прокуратуру, напевно, там, щоб бандитів притягти до відповідальності, щоб там, щоб правда восторжествувала. Наша служба є опасна і трудна.
Ну, у нас же сейчас очолю службу самого главного антикоррупционного человека, обвиненный уже в коррупционных действиях. То есть мы, если раньше все время говорили, что... Засыдника говорите, да, что Артема. Без решения суда человека нельзя назвать там мошенником или... Это вот по суду определенный коррупционер. И он же возглавляет коррупционную, антикоррупционную борьбу. Ну, дальше о чем говорить. Але коли, скажімо, ті всі антикорупційні органи, я їх вважаю в лапках треба називати, замість того, щоб боротися з корупцією, тільки поборють один другого. І навіть всі, по суті, президенти, вони порушують проти них кримінальні справи, провадження по корупції. Смотрите, це от переплітається з тим вопросом, який ви задали. От може ли чоловік на небольшій зарплаті працювати чесно? Це залежить, як японці говорять, від філософії общества. Якщо це неприйнятно, если это отвратительно и это не принимается, тогда да. А когда у нас, ну, все воруют. Знаете, я когда-то с Кензером, по-моему, сидели. Я говорю, знаешь, я вот когда-то сидел с вашим коллегой, и он показывал фотографию, где вот на граните, когда это было, там Черновол, Левко Лукьяненко, все вот эти, и Кравчук. И это говорит, не видишь, вот мы все по лагерям сидели, и вот, наконец, мы вышли. Я говорю, а теперь давай я тебе расскажу, что я вижу на этой фотографии. Вы все сидели, и вас сажал вот этот один человек, поскольку он был начальником идеологического отдела партии. Потом вы вышли и посадили его. Но он вас сажал в лагеря, а вы его посадили на президентское место. Я знаю просто особисто Кензера, и он, на мою думку, дуже порядний человек. Да. Я думаю, что он, ни він, ні покійний Чорновіл, ні Богдан і Михайло Горині, вони не займалися корупцією. І дуже прикро, конечно, що держава використала їхній потенціал при створенні держави, зробили, по суті, такий собі Радянський Союз, як проєкт антиросії. Речь йде о той ошибці, яка изначально була допущена. Посадили туди члена ЦК партії. Гаразд, ми йдемо до наступної теми. Більше 20 держпідприємств не підлягають приватизації. Їх перелік сьогодні затвердив уряд. Найбільш відомі серед них – це «Енергоатом», «Укроборонпром», «Київський бронетанковий завод» і так далі. Частково уряд готовий виставити на продаж «Укрпошту», «Укрзалізницю» та «Нафтогаз України». Тобто контрольний пакет акцій підприємств належатиме державі, але половину можна буде продати. Нагадаю, Фонд держмайна оприлюднив перелік підприємств великої приватизації у 2020 році. Перелік залишився актуальним з минулого року, оскільки приватизація так і не почалася. В нас буквально по 2 хвилини є... Власне, під тим ракурсом, що ми сьогодні весь час дискутували, тобто, як УРСР і Україна в такому стані. Коли ми бачимо, що з іншого боку, зараз модна є думка, що держава не може бути ефективним власником, тобто, така лібертаріанська чи ліберальна думка, але при тому всьому ми розуміємо, що коли хтось каже, що я хочу бути інвестором, він може просто банально порізати підприємство на металолом. Слухайте, пане Сергію, ваших 2 хвилини. В нас є стратегічні підприємства, які мають залишатись в державній власності. Це стратегічна безпека і запорука державної безпеки України. Економічної, соціальної. Це створені робочі місця. Але це вся мафія, ці всі тендера, державні закупівлі. Ви ж дивіться, оцей Свинарчуківський «Укроборонпром». До речі, після того, як ввели систему «Прозоро», вона стала більш відкритою, система державних закупівель, але не повністю. І, звісно, ті махінації, які відбуваються з «Укроборонпромом», на них також необхідно ставити хрест. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо той перелік підприємств разом з «Енергоатомом», разом з «Укрпоштою», «Укрзалізницею», разом з «Індаром», разом з іншими стратегічними підприємствами, який був на початку минулого року. І потім цілий рік Юлія Володимирівна, як лідер опозиції, ходила по ефірах, писала відповідні проекти, відповідні заяви робила. І зараз ми бачимо, що хоча б якусь кількість стратегічних підприємств нам вдалося відстояти. І зараз їх немає вже в новому списку переліку підприємств, які підлягають приватизації. Тобто тут є невеличка така, але перемога. Я зараз передам ваших 2 хвилини, але мені здається, що якщо б держава дбала за ті підприємства, які не давали на приватизацію, ті, які завідомо прибуткові, скажімо, «Укрспирт» і тому подібне, то мені здається, це було б більше користь. Але у вас є ваших законів 2 хвилини, будь ласка. Я просто для сравнення скажу. От сьогодні «Укргаз» – це цілком державне підприємство, да?
Ну, хорошо, его завтра сделают наполовину негосударственным. Он что, станет работать еще хуже, или сегодня он дает нам прибыль? Может, вот запах будет газу иначе? Ну, вот вопрос об этом, понимаете? Тут же речь идет не в то, а хорошо, мы продаем самый главный свой стратегический ресурс – землю. Секунду. Уже дальше некуда. Який показав НАК «Нафтогаз України» за 2018 рік? Зараз ще немає інформації за 2019, за 2018. 1 мільярд доларів США. Підприємство, яке нічого не виробляє, тільки транспортує газ. «Газпром» задекларував також за 2018 рік 1 мільярд доларів США. Це прибуткові підприємства. При інших об'ємах. Абсолютно інакших об'ємах. З урахуванням того, що «Газпром» видобуває газ, транспортує газ, має власну мережу автозаправних станцій, газових заправок. Мені здається, просто спекулянт спекулює українським газом. От смотрите, этот спекулянт сюди появился не з групою на танках. Этого спекулянта ми самі поставили. А над спекулянтом поставили других спекулянтов, которые вообще-то не знают даже, где Украина. Они там в Лондоне сидят. Они этому спекулянту назначают наши с вами деньги в качестве зарплаты. Небольшие, правда, 1 миллион в день. Но это наши деньги. Дякую вам обом. Дійсно, трошки депресивний завершення нашого ефіру, але він був динамічний. Ми почули різні точки зору, нам дзвонили багато глядачів. І я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були Сергій Лозовський, політичний аналітик, та політичний експерт Сергій Биков. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері та на Ютубі. І шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду багато цікавого.